торкнемося огидної, як на мене, теми, дуже огидної. Мене просто рве на частини від неї, від цієї теми. Це тема корупції. Корупції в Україні під час війни. І не просто корупції під час війни, а корупції на війні. Ви знаєте, я всі ці 11, майже 11 місяців, я себе тримав в руках. Служба безпеки України постійно брала на злочинах, корупційних злочинах різних людей. То розкрадали гуманітарну допомогу, то перепродавали те, що нам наші друзі і партнери давали безкоштовно. Це СБУ, ДБР фіксували. Звичайно, не все, все зафіксувати неможливо, але я вважав, що під час війни про це казати не потрібно. Я ніколи про це не казав. Сьогодні дзеркало тижня поширює інформацію про те, що Міністерство оборони України, я вже починаю хвилюватися, я вам чесно скажу, Міністерство оборони України під час війни закупає для наших військових хлопців, які гинуть на фронтах зараз, їжу вдвічі-втричі дорожче, ніж вона продається у сільпо в Києві. Та ви ж давайте ще знімемо націнки, які є в сільпо, звичайні націнки, так? А якщо закупати за собівартістю, то це може в 3, в 4, в 5 разів дорожче. І дзеркало тижня надає прямо ціни, за якими закупає фірма і які в сільпо. Що відбувається, скажіть? Міністерство оборони України таке робить під час війни. Ну що це таке взагалі? Я читав вранці цю статтю, потім її передрукувала «Українська правда» і документи дивився. Ну, я вам скажу інше, от у мене є там, друзі передали папері. А ви думаєте, по формі не така сама історія, яка по імпорту закуповується? Да. Ну, по-перше, я почну з самого основного. Це вже більше, ніж питання закону. Це питання, це більше, ніж питання моралі. Це ще вище. Це питання взагалі, знаєте, а совість є чи нема? От, ну, як ви під Богом, хлопці, ходите? Ну, як ви можете це робити? Чи ви думаєте, що це так просто минеться? Що це зійде з рук? Що цю статтю не прочитали на передовій на фронті? Що цю статтю не прочитали всі наші західні партнери? Чи ви думаєте, що вони без статей не знають цього всього? Це тільки те, що на поверхні. Тому перше – це аморально, мерзенно, гидко, недостойно. Це емоційна складова, про яку ми вам казали. А зараз я перейду на раціональну складову. Раціональна складова полягає в наступному. За мого уряду були створені всі антикорупційні органи. Я підкреслюю всі. Національне агентство з запобігання корупції, Національне антикорупційне бюро, спеціальна антикорупційна прокуратура, а антикорупційний суд був створений тому, що фракцію, партію, яку я очолював, віддала свої голоси за прийняття цього закону. Я вже тоді не був прем'єром. То, що не моє, я собі не присвоюю. Є вся антикорупційна вертикаль. Я переконаний, що антикорупційна вертикаль має всі можливості для того, щоб розслідувати кожен факт, не тільки той, який попав в пресу. Це перше. Друге. Чому, до речі, так сталося? І там в цій статті в «Дзеркало тижня» написано. Знаєте, чому ще так сталося? Чому цей контракт не став публічним? Ні. Тому що була така система ProZorro. А, вимкнули її. Система ProZorro, знову скажу, звідкіля взялась система ProZorro? Це система державних закупівель, де державні закупівлі всі були виключно
публічному і прозорому форматі. Тому вона так називалась «Прозоро». Звідкіля взялась ця система? Ця система з'явилась тоді, коли я був прем'єр-міністром України. І ще навіть було 10 хвилин з прем'єр-міністром України, я понеділям звертався до українців, де я розповідав про цю систему «Прозоро». І всі аплодували, американці, європейці. Хоча, скажу вам чесно, що на початках, на самому початку, в 2014 році, вони не підтримували цю ідею. А потім зрозуміли, що це працює. Так от ця система «Прозоро» зобов'язувала всіх в публічний простір викладати як пропозицію від продавця, так і пропозицію від покупця. І всі контракти відповідно. Були внесені зміни в закон. І система «Прозоро» стала система «Сліпоро», від слова «сліпий». І таким чином втрачений фактично публічний контроль над закупівлями. Так, хтось може сказати, що це потрібно з системи національної безпеки. Сорі, їда – це не система національної безпеки. Це корупція, то, що показало дзеркало тижня. Тому я переконаний, що вище українське керівництво повинно зараз на цьому прикладі вжити не просто самих жорстких заходів, а розібратися все, що було 11 місяців, і до того, що було. І продемонструвати жорстку політичну волю, щоб і іншим було неповадно, і ті, які вже вчинили злочини, опинились за ґратами. Ну, я не знаю, я у воєнний час таких людей, які корупцію роблять ще й на крові, на нашій армії, я б їх довічно ув'язнив би. Ну, чесно кажу, я не знаю, скажіть, ви б як вчинили з ним? Дмитро Ильич, я знову звертаюсь до рацію. Я би їх ув'язнив настільки, наскільки передбачено чітко по закону. А там строки такі, що ого-го. Там від 7 до 12 років це як добрий день. Тільки треба, президент і міністр оборони повинні висловитися з цього приводу. Я переконаний, дивіться, от мені зрозумілий психотип Зеленського. Так. Про нього можна багато що говорити, але в чому я переконаний персонально по Зеленському, от по ньому особисто, я ще раз хочу сказати, по ньому особисто, що для нього заробітки і гроші не є ціллю. Ні. Це моє враження про нього. І він чудово розуміє, що інформація, яка вже стала публічною, а маса інформації, яка не публічна, шкодить не просто іміджу України, а шкодить в тому числі й йому. Я переконаний, що він точно це не пропустить. Арсеній Петрович, наше інтерв'ю дивиться 13 126 глядачів в прямому ефірі. Ми вдячні. Вітаємо 13 126 глядачів. Да, всім вдячні.